В течение прошедших суток вооруженные силы Украины продолжали безуспешные попытки ведения наступательных действий на Южно-Донецком и Запорожском направлениях, а также в районе города Артемовск. На Запорожском направлении активными действиями подразделения группировки войск «Восток», ударами армейской авиации и артиллерии отражены две атаки противника силами до батальона, усиленного танками, в направлении населенных пунктов Яблонево и Новопокровка Запорожской области. Гуманитарную помощь привозят, через день привозят. Я вот хочу волонтеров потрогать, чтобы они не привозили. Two-three times in 2 weeks, we're lucky to see each other. Conversations will continue, but I was telling we will continue to facilitate and encourage and connect people on this. Today, I can announce that we will provide $500 million in new funding for military assistance. In addition, today I'm announcing that Canada will be part of the multinational efforts to train fighter pilots and to maintain and support Ukraine's fighter jet program, leveraging Canadian expertise in these areas. Зараз, на жаль, бачимо, що на деяких рівнях у світі є просто ганебна байдужість до екоциду і людської трагедії, спричиненої російським терактом на Каховський ГЕС. Коли міжнародні організації, що повинні захищати життя в глобальному масштабі, навіть за тиждень не встигають сформувати і направити рятувальну місію на окуповану територію, коли деякі світові суб'єкти не наважуються вийти навіть із чіткими та сильними заявами, які б засуджували цей черговий російський злочин війни. Терористи просто підживлюються цією слабкістю світу, цією байдужістю, вона їх заохочує. І це ми маємо подолати і подолаємо. Ich habe ja immer wieder mit dem russischen Präsidenten gesprochen, nicht nur vor dem Krieg, sondern auch seitdem der ausgebrochen ist, oft sehr lange. Und ich habe auch, wenn ich das jetzt länger nicht gemacht habe, vor, das einmal demnächst wieder zu tun. Aber klar muss in all diesen Gesprächen immer sein, dass es eine Voraussetzung gibt dafür, dass ein fairer Frieden zwischen der Ukraine und Russland verhandelt werden kann. Und diese Voraussetzung ist, dass Russland Truppen zurückzieht. Das ist das, was verstanden werden muss. In a given situation, there has to be a number of conditions, and certainly in a situation of conflict, the number one. Работают вот здесь эти базы фонтанов, которые, видимо, являются максимально близкая точка, но это тоже как одна из примет того, что удобно отсюда. Здесь не только смотреть с этой точки атомной электростанции здесь.